Ще одне гостре питання для всього південного регіону – зерновий коридор. Від нього залежить не тільки безпекова ситуація в областях, але й продовольча безпека всього світу. Про неї, до речі, говорили на саміті миру на Мальті. Учасники обговорили ще ядерну та енергетичну безпеки, повернення додому заручників і депортованих українських дітей, а ще відновлення повноцінного суверенітету і територіальної цілісності України. Мальта – третя країна, що приймає саміт такого рівня після Данії та Саудівської Аравії. Учасників значно більше – 66 делегацій замість 43 у Джиді. Тож, що вдалося ухвалити і чому проведення саміту саме зараз важливе не тільки для України, а й для країн ЄС – про все в матеріалі Анни Басової. Із закликами до Європи діяти тут і зараз група проукраїнських мітингувальників зустріла учасників саміту Євросоюзу. Кількадесят людей із синьо-жовтими прапорами, тризубами і транспарантами зі слоганами зібралися біля будівлі, де лідери ЄС домовлялися про продовження та посилення підтримки України у війні з Росією. Ми повинні відправляти до України зброю швидше та більше, і ми повинні запровадити найжорстокіші санкції на всі можливі товари та закрити всі шляхи, які використовує Росія, щоб їх оминати. Не проти цього і самі європейці. Та посилювати тиск на Росію заважають окремі пропутінські гравці. Це вже давно відомий симпатик Кремля, угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан. А віднедавна ще його словацький колега Роберт Фіцо. Втім, похитнути загальну позицію Євросоюзу російським клевретам не вдається. Ми продовжимо постачати Україні зброю та боєприпаси. Також буде і фінансова допомога. Київ вже отримав від Брюсселя 83 мільярди євро. На часі ухвалити заявлені 50 мільярдів. Про світ після перемоги України та шляхи її досягнення продовжили говорити на Мальті. Маленька острівна країна, третя після Данії та Саудівської Аравії, приймає глобальний саміт миру. І ще до початку зустрічі в офісі президента висловили оптимізм і підтвердили його цифрами. У Копенгагені були делегації з 15 країн, у Джиді вже 43. Зараз, коли ми з вами спілкуємося, свою участь підтверджують усе нові й нові країни. Матимемо до 70 учасників. Загалом зголосилися 66 країн – від традиційних західних союзників до держав так званого глобального півдня. Серед них – Бразилія та Індія, котрі відкрито не виступали на українському боці. А латиноамериканський президент Лула да Сілва навіть намагався просувати риторику щодо територіальних поступок в ім'я миру. Я дякую усім лідерам та країнам, які вже підтримали спільне бачення щодо миру. Є потенціал, щоб розширити представництво держав. Пункти нашої формули створені саме так, щоб кожен у світі, хто дійсно цінує міжнародне право, міг проявити себе і свої цінності та підтримати глобальні зусилля проти агресії. Формулу миру президент Володимир Зеленський запропонував минулої осені, виступаючи на Генеральній асамблеї ООН у Нью-Йорку. Вона містить 10 пунктів щодо російської агресії та способів дати ворогу відсіч. 5 із них на порядку денному цього саміту. Так, для ядерної безпеки, за планом міністра енергетики Германа Галущенка, необхідно повністю вивести з Запорізької АЕС російський персонал, а саму станцію повернути під контроль України. Також наголошують на посиленні ролі МАГАТЕ, яка має контролювати, як у світі дотримуються правил поводження з ядерними установками. Продовольча безпека передбачає міжнародні гарантії безперебійного постачання продуктів, вважає міністр економіки Юлія Свириденко. А для цього вкрай важливі розмінування морських шляхів і захист портової інфраструктури. Також на часі повернення незаконно депортованих до Росії дітей, звільнення полонених і відновлення територіальної цілісності України. За рік, що минає, наша формула миру поступово стає глобальною, бо всі ви її підтримали чи принаймні проявили дієву зацікавленість у роботі з нею. Ця формула справді стала спільною. Завершення найбільшої війни у Європі з часів Другої світової справедливим, тривалим і всеосяжним миром матиме величезний позитивний вплив на інші вибухонебезпечні конфлікти, які розгортаються у світі. І сьогодні ми даємо новий потужний сигнал усьому людству. Ми наближаємо мир. Справедливий, стійкий, тривалий. Для України, для світу. На відміну від попереднього саміту в Джидді, цього разу серед учасників немає Китаю. А ось чому немає Росії, розуміють усі, окрім самих росіян.
Любой формат обсуждения возможных контуров мирного урегулирования без участия России заведомо не будет иметь добавленной стоимости. А ще в МЗС країни-агресора засмутилися позицією Мальти. Буцімто та постійно дотримувалася нейтралітету в усіх військово-політичних питаннях. Та у Валетті вже відповіли. Навіть будучи нейтральною країною, Мальта не може не засуджувати несправедливість, звірства та зловживання владою. Анна Басова, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, єдині новини.